Вітаю вас, шановні пані та панове! Молочні продукти від української марки «Ферма» користуються великим попитом не тільки через неперевершений смак та високу якість, а й завдяки великому асортименту. Так, на сьогодні ми раді представити вам нові продукти цієї марки. Окрім знайомого багатьом білого сиру з різною жирністю та найсмачніших у своїй категорії глазурованих сирочків з різними оригінальними смаками. Тепер ми маємо солодковершкове класичне українське масло та шоколадне масло, яке так полюбляють діти. Серед м'яких сирів у нас з'явилися сир бринза та філата, які добре підходять для салатів та закусок. А для ваших улюблених страв у нагоді стануть справжні ультрапастеризовані відбірні вершки, виготовлені з натурального коров'ячого молока. Це найкраща заправка для чаю чи кави, для приготування каш, заливки пирогів, запікання риби чи м'яса. Спробуйте і ви найкращі товари марки «Ферма», які тепер доступні у наших магазинах «Балканіки». Обирайте, що забажаєте, та смакуйте із задоволенням. При замовленні товару звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.